Наразі заклади освіти Мукачівського району активно готуються до початку навчального року. Міністерство освіти і науки розробило інструктивно-методичні матеріали щодо порядку підготовки закладів освіти до нового навчального року. У зв'язку з подіями, що зараз відбуваються на території нашої держави, головною умовою початку навчання є наявність укриття, яке відповідає нормам, адже безпека понад усе. Ми виходимо із тих умов і тієї ситуації безпекової, яка є в Україні, яка є в області на даний час. Тобто ми говоримо станом на сьогоднішній день і розуміємо, що ті події, які відбуваються в нашій країні, вже завтра можуть бути зовсім іншими, і умови підготовки будуть відповідно теж відрізнятися. Станом на сьогоднішній день є розпорядження начальника обласної військової адміністрації, відповідно до якого здійснюється робота по вивченню і створенню безпекових умов в закладах освіти для того, аби розпочати новий навчальний рік саме з 1 вересня 2022 року, так як це визначено постановою Кабінету міністрів України. На виконання цього розпорядження було видано наказ начальника Мукачівської районної військової адміністрації, створено відповідну комісію. До комісії, що здійснює перевірку закладів дошкільної, середньої та вищої освіти, входять представники ДСНС, Національної поліції, працівники сфери охорони здоров'я та представники влади різних рівнів, починаючи від місцевої, це голови громад, до районної. Вони здійснюють обстеження в першу чергу наявних об'єктів захисного фонду, тобто ті школи, де є, по-простому, якщо сказати, укриття. Станом на сьогодні з 288 закладів освіти, що функціонують на території Мукачівського району, 26 мають бомбосховища, що відповідають заявленим нормам. Серед 26 цих об'єктів найбільша частка припадає на дві громади. Це Мукачівська міська територіальна громада і Свалявська міська територіальна громада. У цих двох громадах, якщо я теж не помиляюся, 14 об'єктів укриття з 26. Усі інші розподілені по одному-два об'єкти. Є такі громади, де взагалі немає закладів освіти, які мають об'єкти захисного фонду. В разі того, якщо у школі чи садочку немає укриття або ж відповідного приміщення, що може ним слугувати, то комісія обстежує з об'єкти поруч, каже Святослав Тус. Ця комісія обстежує відповідне приміщення, дає рекомендації стосовно того, які заходи необхідно вжити, тобто або облаштувати якісь фортифікаційні споруди, або провести якусь реконструкцію, тобто заблаштування стін, входів, виходів, аварійних виходів, тому що є чіткі вимоги до того, яким вимогам повинно відповідати це приміщення. Відповідно, за наслідками роботи цієї комісії проводяться роботи. Ці об'єкти, згідно державних будівельних норм, повинні бути розташовані не далі, ніж за 500 метрів від закладу освіти. Однак Державна служба України з надзвичайних ситуацій дала рекомендації, виходячи із практичного досвіду вже теперішнього війни Російської Федерації проти України, про те, що такі об'єкти повинні бути розташовані бажано не ближче як не далі як за 100 метрів від закладу освіти. Аби привести до ладу укриття, комісія робить відповідне заключення та заклад освіти станом до 15 серпня повинен усунути недоліки та провести необхідні роботи. По результатам проведених робіт буде здійснюватися і складатися відповідний акт готовності або неготовності відповідного закладу освіти до того, щоб в ньому розпочинали з 1 вересня навчальний процес. Окрім забезпечення безпеки учнів, Мукачівська районна військова адміністрація працює над переселенням внутрішньо переміщених осіб, що наразі проживають у закладах освіти. Також у школах планують проводити поточний ремонт та облаштування класних приміщень. Багато осіб було заселено в заклади освіти. На даний час вирішується питання стосовно і напрацьовується алгоритм, в які інші комунальні або державні заклади можна було б переселити цих людей і створити їм відповідні умови в інших об'єктах. Також це і виконання поточних ремонтів, це і впровадження систем контролю якості освіти. Тобто це вже ці більш-менш приземлені питання, з якими кожного року школи стикаються. Сподіваємося, що новий навчальний рік учні розпочнуть у стінах рідних шкіл. Проте наразі питання безпеки стоїть на перших щаблях.